20 березня цього року виконавчий комітет Тернопільської міськради одноголосно прийняв рішення підвищити тарифи у громадському транспорті міста, не враховуючи тролейбуси. З 1 квітня маршрутні таксі вартуватимуть 2 гривні 50 копійок, соціальний транспорт – 1 гривню 50 копійок. Для учнів тернопільських шкіл у дні навчання проїзд в маршрутках вартуватиме 1 гривню 25 копійок, тобто 50% від повної вартості квитка. Вже нині перевізники готують нові квитки, наліпки та розмінюють монети. Наліпки – це вже на неділю клеїтися, тому що ще зараз їздять мене по 2 гривні. Тому що в неділю на випуску заїжджають вечір, всі диспетчера, у нас просто буде в такому екстреному режимі працюватися, все буде готуватися до виїзду з 1 квітня по новому тарифу. З підняттям тарифів перевізники пообіцяли і тернополянам, і місцевій владі якість роботи та надання послуг має суттєво покращитись. Першим кроком заплановано запровадити озвучення зупинок громадського транспорту в тернопільських маршрутках. Так як нам перевізники і обіцяють, і це входить дійсно в їхні обов'язки – забезпечити, покращувати якість самих послуг. Зараз якраз триває нарада Ігоря Григоровича щодо озвучення зупинок громадського транспорту, саме закупівлі цього обладнання, як воно має виглядати, що воно має говорити і яким голосом, як це все має виглядати. До тернополян пасажирів звертаються завчасно готувати копійки і пам'ятати, підвищення вартості проїзду 1 квітня – це не жарт, а реальність. Прохання по можливості вишукувати. Перевізники, я знаю, в банках вже і наміняли, вони по 50 копійок ходять, випрошують. Але так, по можливості, якщо так готуватися і не сприймати це, бо до нас є вже дзвінки, що це першоквітневий жарт. Ні, це дійсно є правда, що з 1 квітня піднімається вартість проїзду.